Вітаю вас! І знову ми на політичній кухні АТВ. Партнер нашої програми – салон меблів «Фрегат», партнер показу – торгова марка «Горобина». І сьогодні у нас в гостях начальник головного територіального управління юстиції у Сумській області Ірина Свистун. Свистун Ірина Петрівна – начальник головного територіального управління юстиції у Сумській області. Народилася 6 квітня 1974 року на Сумщині у селі Мала Павлівка Охтирського району. 8 років працювала в освітянській галузі, педагогом-організатором у Сумській школі номер 22. Закінчила Українську академію банківської справи і в 2001-му почала працювати у виконавчій службі, яку очолила в 2007 році. У 2015-му, після проходження відкритого конкурсного відбору, наказом міністра юстиції України призначена начальником територіального управління юстиції у Сумській області. Кандидат юридичних наук, співавтор підручника «Виконавче провадження», заміжня, має 3 дітей. Сьогодні у нас дуже цікава така українська страва – капусняк. Чому саме капусняк так вибір припав? Тому що, ну, фактично, у моїй родині моя мама його дуже смачно готує. І коли збираються вже сучасні мої друзі, то фактично говорять про те, що ми завжди прийдемо в гості, коли будете говорити про те, що у вас в домі буде капусняк. Готовлений моєю мамою. Замовляють. Тому я вирішила, якби, зробити такий, можливо, дебют в цій страві, приготувавши її, тому що завжди цим займалася мама, а сьогодні вона мені так от ще зранку там настановки давала відносно того, як його готувати, що за чим кидати, хоча я не один раз була свідком цього приготування. Ну, думаю, але що... інструктаж пройшли все. Обов'язково. У нас вже капуста. Два види, так? Два види. Одна обов'язково квашена капуста із додаванням перцю солодкого. В ній, знову ж таки, друга капуста, це в нас просто звичайна білокачанна капуста. Бульйон, м'яса достатньо велика кількість, тому що, ну, з тих місць, де я родом, взагалі капусняк подають на всі свята, обов'язково, і на весілля капусняк, обов'язково на родини, там, на всі приємні події і неприємні, в тому числі, готується капусняк. Ви готуєте, в принципі, так, ну, публічно точно вперше, я так розумію. Да. А взагалі якась коронна фірмова страва ваша, яку дуже полюбляють, можливо, ваші діти? Бо у вас їх аж троє. Да. Давай мені картоплинку, давай, чи цибулинку, давай. Знаєте, Настя, сказати, що фірмова, коронна, так даже не можу ніяку страву підібрати, я взагалі дуже люблю готувати, знаєте, дуже люблю готувати. І весь час цим займаюся фактично вдома, тому що якби мої діти і чоловік, і вся сім'я полюбляють ті страви, які готуються вдома, і на кострі, і на плиті, і де ну, все не було. Дивно. Да. Люблю і вмію готувати з тіста, люблю і вареники, і манти, і пельмені, і також і пироги печу. Тому фактично я це вмію робити і люблю. Не люблю мити посуд, а готувати – це завжди. Як я вас розумію, як я вас розумію. Одним словом, ви людина творча. Ірина Петрівна, а скажіть, будь ласка, як от так вийшло, що ви з викладачів якось пішли у виконавчу службу? Ви ж розпочинали з виконавчої служби таки. Так, в органах юстиції я розпочинала з виконавчої служби досить давно. Це такий, от знаєте, якби досвід роботи із, у юстиції із спеціаліста першої, найпершої категорії. Да? Це був 2001 рік. Ну, такі от швидкоплинний час, такі часи змінюються. І якби мрії були одні, коли ми починали своє життя. Да? Мріяли там бути, ну, і вчителями, там, якимись художніми керівниками, чи ще, можливо, космонавтами. Да? А час показав так, що реалії часу, що необхідно було отримати додатково ще юридичну освіту для того, щоб можна було, ну, працювати, утриматись на той час у цьому світі. І фактично, відпрацювавши певний період часу у школі, це 8 років в місті Суми, да, я якраз знаходилась тоді у відпустці по догляду за дитиною, і фактично тоді пройшла відповідне навчання і отримала ще один диплом юриста. І тоді з цим дипломом фактично стала працювати в органах юстиції. Предмет я не викладала, я була педагогом-організатором. Ага. Це в міській школі, 22-га школа міста Суми. Ну так ви організуєте досі. Так, да, от ви знаєте, якось так склалося по життю, що да, організувати я так можу.
Так, а навіщо вам була, ви сказали, юридична освіта? Це для того, щоб потрапити в Мін'юст, потрібна була в будь-якому випадку юридична освіта. Так я розумію? Тобто... Знаєте, Настя, якось я не думала, що я потраплю в Мін'юст. Угу. Тому що я спочатку навчалася, а потім вже пішла працювати. Я займалася пошуком роботи і фактично просто порадили, що є вакантна посада в управлінні юстиції. На той час я навіть не розуміла, от відверто говорючи так, щоб там на 100% чим займається юстиція, які функції входять. Що таке виконавча служба, знала, тому що ми стажування, практику там проходили при навчанні. А що таке органи юстиції, для мене було так, ну, не зовсім зрозуміло. Ну, а я думала, ви так поступово, цілеспрямовано йшли і для цього здобували юридичну освіту. Мені взагалі здається чомусь, от, ну, на вас, коли так от подивишся, так, така привітна, дуже така усміхнена завжди. Але я чомусь впевнена, що ви насправді генерал у спідниці. Що ви, ну, тому що на такій посаді може бути лише така, ну, дещо жорстка навіть людина. Така, яка вимагає дисципліни, це так? Ну, собі характеристики надавати я не можу, мабуть, зі сторони. Але краще себе, ніж ви самі, ніхто не знає. Якось видніше, але взагалі так, ну, маю, знову ж таки, повторюсь, можливо, маю організаторські здібності, це я можу чітко відзначити, можу виділяти головне, намагаюся, якби, бути лідером завжди, чомусь так складалось по життю. Можливо, навіть із шкільної, знаєте, шкільної лави, коли там хотілося десь якісь мірі бути кращим, чим іншим, можливо, ще якимось чином хотілося бути в чомусь організовувати процеси. І це так воно склалося, що от воно мені по життю дає такі от моменти, коли хочеться чогось нового досягати. Да? І цей крок щодо юридичної освіти був він такий цілеспрямований, але в той же час не на органи юстиції. Я не розуміла, що я буду там працювати. Ну, в житті не було нічого випадково. Тому я думаю, що це не випадково. Ви знаєте, от ви сказали, що коли я прийшла, взагалі, коли запропонували місце в органах юстиції, я сама не розуміла. Мені здається, що на сьогоднішній день от переважна більшість людей не розуміють, чим займаються органи юстиції. От чим займається управління юстиції? Що входить його в основні функції? Дуже цікаве питання, тому що, да, як у нас в Мін'юсті говорять, завжди пояснюю людям, так, чим ви займаєтесь, як би могла зрозуміти сусідка твоєї бабушки. Десь отак. От це дуже важливо, тому що, ну, юстиція, чим вона там займається, Бог його знає. За ці роки, скільки я працюю в органах виконавча юстиції... Виконавча служба, там зрозуміло. Да, да, от, але основ... ж це теж органи юстиції. І знаєте, коли я прийшла сюди, фактично в органи юстиції, то тоді ще і судова адміністрація на сьогоднішній день, я тоді вона була просто судовим відділом юстиції. Так, фактично судами керували, да, процесом організації їхньої діяльності. Виконавча служба, відділ реєстрації актів цивільного стану, нотаріат, на той час державний, який форматувався в приватний. І, знову ж таки, правова робота і освіта, що дуже важливим є моментом. Реєстрація засобів масової інформації в юстиції. Потім уже з часом почали додаватись нові функції, розширюватись повноваження, не лише процесуальні, інституційні в цілому. Тобто ж додавалася реєстраційна служба в цілому. Да? На сьогоднішній день по реєстраційній службі вона відійшла до органів виконавчої влади, функції нотаріуси перебрали, фактично повноваження десь розширилися, це інституційно всередині служби. Але сьогодні основна мета нашої діяльності – це, знаєте, якби слугувати людям. І це такі є. Сервісна служба? І ви теж? Ми теж, дивіться, ми вводимо сьогодні, наближаємо послуги до людей. Якщо ми реєстрували раніше шлюби, ви знаєте, що були нарікання на те, що, ну що ж, це 30 днів треба чекати до того моменту, поки одружишся, або брати якусь там незаконну довідку. А що, були такі нарікання? Серйозно? Постійно, да. Що за 30 днів можна вже розхотіти. Да, передумати, да. Вже 100 раз. І ви знаєте... Я картошечку так починаю різати. А їм треба, їй треба так от туди, от половинка і туди. Половинка? Да, половинками ми кладемо, да. Все, тоді я зараз от так, так? Да, все зрозумів, отак. Ну, ви дослухалися. Да. Шлюб за добу тепер. Да. І ви знаєте, от дивіться, зробили цю шлюб за добу, таку послугу у проєкті Міністерства юстиції, і на сьогодні ми маємо такий чудовий результат, всі одружуються там, де вони хочуть. Не треба чекати 30 днів. Є навіть такі випадки, коли от 14 лютого був, що молода пара прийшла, дізнатися, як це буде в майбутньому, можливо, я сьогодні хотів зробити пропозицію своїй дівчині. Тут же він зробив пропозицію, тут же йому запропонували подати заяву, і ввечері
одружитися. І оце я вони були уявляю, шоковані. Як вони ввечері приходять ввечері вони до батьків, прийшли і одружилися. Цілодобово працювали. Да, цілодобово, до 24-ї години. І були такі моменти, коли люди приходили і мали такі наміри. Ну, принаймні, приходили з намірами, а виходили вже одружені. Тому тут вже багато цікаво. В Тростянці ми одружували пару, і ми запитали в процесі вже весілля їхнього. На весіллі не було нікого. Приїхали наречений і наречена на автомобілі, він за кермом, ми так виходимо, дивимося, немає нікого, навіть свідків. Ми показували, ми пам'ятаємо цей сюжет. І навіть свідків. Ми так, нам було цікаво, чому так. Вони говорять, та ніхто нічого не свідками знає. Свідками були так, ви, да. І ми ртися. І ви знаєте, така, ніхто нічого не знає, тому якось так ми зробили такий сюрприз і для себе, і для своїх рідних. Супер. Ну, ось такий сервіс з'явився, до речі, мені цікаво, в Тростянці. А це чому саме Тростянець? Тому що це буде в кожному райцентрі, чи це Бова в нас такий активний мер, чи, ну, чому так? Наш любий сервіс у нас з'явився рік тому в місті Суми. Угу. Зрозуміло, чому? Тому що обласний центр і дуже багато бажаючих саме тут здійснити процедуру шлюбну церемонію. Да? А тоді ми проводили влітку рок Фейсбук в місті Тростянці, і ми там знову ж таки запрезентували, що давайте ми когось одружимо на рок-фесті. І було таке кілька пар. Три пари тоді було, виявили бажання, і вони прийшли, одружилися прямо на рок-фесті. І тоді ми переговорили з мером місті Тростянець, він говорить, я хочу в себе це зробити в палаці Галіціна. Ну, від міської влади багато чого залежить? Від них все залежить. Їхня пропозиція. Ми розглядаємо їхню заявку, їхню пропозицію, їхні бажання. Дивимось умови, які вони пропонують. Дивитися, що є попит чи нема? А попит тут не має значення, тому що фактично з усієї території України може приїхати подати. Приїдуть знову ж таки на той же на наступний рік приїдуть на рок-фест і знову ж таки зможуть взяти там цю шлюбну церемонію провести. Ірина Петрівна, а як ви одружувалися? Цікаво. Ну, цікаво насправді. Цибульку, давайте я займусь цибулькою. Так, можна. Цікаво насправді, знаєте, як одружувалися. Ми були дуже молодими, ми з чоловіком познайомилися, мені було тоді ще 18 років не було, і чоловік ще, два студенти. Угу. Фактично, ми познайомилися восени і вже в січні місяці ми одружилися. Вже 18 вам було? Чи у батьків дозволу питали? Ні, ми дозволу не питали, 17 років закон тоді дозволяв, щоб наречена мала 17-річний вік, а наречений 18 років. Так, да, мені було 17 років, ще 18 не було, чоловіку було 20. Це тому у вас троє дітей? Ну і тому теж, тому що рано почали разом. Да. І тому тоді так от склалося, що фактично спочатку народилася старша донька в 92-му році це було, потім менша донька через 3 роки, а син у нас з'явився нещодавно, зовсім 4 роки йому тільки. Степан. Степан, син Степан, так. Да. А ви б хотіли, щоб ваші діти скористалися таким сервісом? Чи як мама для вас був шок? Якби прийшли і сказали, мам, ми сьогодні, ну ми ввечері, пішли вже, ввечері будемо. Приходьте, мамо. Знаєте, Настя, на сьогоднішній день я вже до цього відношусь зовсім по-іншому. Коли ми одружувалися, то обов'язково повинен бути наварений капусняк, повинна була там свиня зарізана десь там, і обов'язково все село, зібрані, яких перший раз там бачив. А сьогодні я вже так, от нещодавно донька середня телефонує мені, говорить, що там, ой, в мене така подія, в мене така подія, вона там в емоціях. Я говорю, Маш, ти там заміж не виходиш? Зразу перша. Вона, ну поки що ні, я про це тобі потім скажу. То, якби я вже й цього можу очікувати. Тому, мабуть, спокійно до цього віднесусь, я думаю. Але ж все-таки зрозуміло, що, ну, дай Бог, щоб, мабуть, так сталося, щоб запросили батьків на весілля. І це лише достатньо буде чого. Дай Боже, щоб запросили. Було б часу сукню обрати хоч, так? Тому це так, я правильно цибульку ріжу? Так, да, да. Добре. А що ми з цим зажар робимо? На засмажку. Це капусту ми зараз складемо в бульйон. Нехай яку? Вона яку? Оцю, є давайте. Да? Угу. Так, зараз, секундочку, я дорізаю. Ми її не всю будемо класти, кладемо половину. Да. Зрозумів. Так. Угу. Давайте. Половину? Да. Це у нас квашена? Це квашена. Кухня – враг женской красоты. Страшнее кухни – только огород. Колись на
Закарпатті ми їли капусняк, який дуже схожий там на борщ, да, такий, от капуста покришена таким. От я також більш такий зустрічав. Да, тоді ми пробували капусняк, який фактично такий, от він біленький виходить і такий чимось не схожий на там на щі, да? Угу. Ну, у нас ні, з нашого краю капусняк, той, який вариться там в Охтирському районі, той, який вариться на всі свята без виключення. Зрозуміло. Половинка є і половинка такої. Да. Угу. Ви міністра юстиції не пригощали? Ні? Він так. Такий молодий у вас. Ми пригощали міністра юстиції, навіть робили чай, каву із пресою, запрошували всіх на чай, каву і на обід із міністром. Ні, ми за капусняк говоримо. А капусняк ми не встигли, наверное. Тому що в нас настільки такі швидкоплинні процеси, що сьогодні повідомляють, завтра відвідує міністр юстиції, в нього дуже такий щільний графік, то тут же треба підготуватися. Це ж змолоть, треба там якийсь бульйон зварити. Така серйозна справа. Активний, молодий дуже міністр, такий багато ініціатив. В нього. Ініціативний дуже міністр, як, в принципі, і ви. Коли у вас вистачає от, часу на свою сім'ю? На дітей, на чоловіка? На велику сім'ю. Знаєте, не на вистачає. Велику. Я роблю це поетапно. Спочатку народила дітей, двох виростили, потім зайнялася кар'єрою, професією, так скажемо. Потім перемішку вже в нас з'явився син Степан. Я фактично не була ні одного дня в декретній відпустці, тільки на лікарняному деякий час, який був необхідний там. І потім знову ж таки зразу вийшла на роботу і пішли наступні процеси. Спочатку були відкриті конкурси на посаду заступника начальника управління юстиції, начальника державної виконавчої служби, а потім зразу конкурс на начальника юстиції. Тому я тут якраз після того, як вийшла на роботу після лікарняни, і оп! Да, і зразу почала приймати активну участь у діяльності. Чоловік весь час працює на одному із підприємств нашої Сумщини «Трансгаз», «Укртрансгаз». Нічого, системи, що, Київ, що в нього жінка займає більш вищу посаду. Як а може і не більш. Ну, посада в нього теж дуже така, скажімо, знаєте, дуже серйозна. Фактично газова транспортна система, коли він перебуває на зміні, вона повністю його керуванні. Тому тут а відповідальність, таке, відповідальність то достатньо більше. Велика. Да, від моєї роботи негативних наслідків таких не може бути. Ні, це може. Серйозно. А є так. Якісь правила сімейні? От, наприклад, обов'язково разом вечеряємо. Чи обов'язково раз на тиждень там прогулянка? Є таке? Суботу. Чи у вас все сумбурно так? Неділю. От ви знаєте, Вась, наверное, от ви в цьому напрямку дуже права. В нас не буває нічого планового. В нас все поза планом. Да? Ми от інколи стелефонуємося, що давайте через годину зберемося всі на дачі. Давай, добре. Через 5 хвилин телефонний дзвінок. Все, давай ще й запросимо друзів. Добре, давай запросимо. О, я перетелефонав, там ще й батьки під'їдуть. А добре. Тобі ж ми тоді розділили, кому що необхідно зробити для того, щоб там все вийшло на дачі, чи в домі, чи десь іще, щоб можна було зустрічати цих гостей. Або ж, знову ж таки, якщо десь відпочиваємо там і ще кудись збираємось, ми ніколи не плануємо заздалегідь. У нас немає відпусток за півроку. Ми це робимо от на стихійно, да, стихійно напередодні того, коли тому ми тому що забагато планів виїжджати. На роботі, напевно, так? На роботі з плани і не хочеться вдома цього, так? Так, да, ми просто я не скажу, що ми мало проводимо часу. Ми достатньо багато проводимо цього часу разом, якщо є вихідні, якщо приїжджають діти, якщо всі разом збираємося по-сімейному, то ми обов'язково, знаєте, в таких емоціях, завжди в такому доброму настрої, завжди дуже багато людей і багато якби таких от нормальних, класних моментів сімейних. Ми завжди от спілкуємося і всім це приносить величезне задоволення. Незалежно від того, що ми до цього не готуємося вчасно. Напередодні 8 березня, що я тут і цибулю ріжу, і жарю, і сам там мішаю. Ви ж любите. Дивіться, я взялася за часник. За часник взялася. Тому ми тут не можемо це сказати, не що... Все. Да. Я такого слова більше не буду казати. А у вас ще є одна класна послуга, яка з'явилася, послуга Мін'юста, це надавати свідоцтво про народження дитини одразу у пологовому будинку. Так же, я знаю, ну майже 100% дітей охоплено цією послугою, батьки користуються, їм це подобається. А в мене таке питання, як не встигають обрати ім'я дитині? Ну, знаєте, там ще є місяць, там я ще подумаю. А тут да, виходить... дуже багато батьків. Так, треба... а тут виходить, місяць треба вони... хопи. То Петро, то Василь. Є такі, знаєте, дивіться. Да, ну, фактично, на сьогоднішній день я не можу цього констатувати, що є такі от питання. Можливо, десь там якийсь є батьківський вплив, що хтось говорить, ні, нам треба порадитись, бабушка там.
На сьогоднішній день вже, дивіться, є в мобільному доступі там і всі системи, фактично можна навіть на цю новонароджену дитинку пологовим будинку і зайти подивитись, нема ніяких перепон, да? Для того, що інколи мами говорять, знаєте, я от народжую дитину, я на неї подивлюсь, тоді скажу, яке буде ім'я. Да? То зараз можна подивитись по скайпу, можна подивитись, можна зайти в пологовий будинок разом, цей процес. І фактично, ви знаєте, всі погоджуються. Не погоджуються тільки ті, можливо, хто хоче, може, якось святково там у себе вдома відзначити. Да? Навіть там, в селі народили в Сумах, а хоче зареєструвати, щоб були вони за місцем проживання. Да. Урочисто, а можливо, взагалі за місцем проживання в сільській місцевості. То тоді вони реєстрацію, зрозуміло, що роблять у себе в сільській раді. Перед решительным делом мужчина думает, как ему говорить, а женщина, как ей одеться. Це пшоно. Пшоно теж перекручене, замочене і перекручене на м'ясорубці. Пшоно також перекручуємо на м'ясорубці. Так, да. Зрозуміло. Обов'язково. Так, а будуть ще якісь ініціативи Мін'юсту? Пшоно все, да, Ірина? Якісь цікаві сервіси. Я знаю, Сумщина в нас така дуже активне управління юстиції, ну це правда. І багато ініціатив ваших підтримується в Києві. Може, Ірина Петрівна, може розлучення за добу? Ні. Чого? Цього не буде, ви тільки за, знаєте, за здорову, нормальну, класну сім'ю, ні в якому разі за добу розлучень не буде, то вже нехай в законному порядку, там не так довго чекати, якщо вже не терпиться. Да? А мені здається, якби було розлучення за добу, то ще було б шлюбів. Два рази було шлюби, кількість шлюбів потім збільшилося. Ну, не факт, не факт. Не сьогодні розлучились, а завтра... Експерименти завжди... ставити не будемо на цьому. Буде держава заробляти. Зараз дуже цікава є така... законні зміна, надано нові інструменти примусу державним виконавцям. Раніше, знаєте, говорили постійно, жінки жалувалися на те, що виконавча служба нічого не робить, аліменти не стягує, у мене чоловік там отримує заробітну плату, не заробітну плату неофіційно і мені нічого не платить. І це дійсно таке було, ми вже скільки статистику таку робили, 15-16 тисяч у рік, 17 нас аліментів, виконавчих документів про аліменти, да? І з них заборгованість там понад 6 місяців, це десь 1000-2000 тисячі документів таких. От уявіть, це 2 тисячі дітей не отримують аліментів. Це тільки в нашій Сумській області. І сьогодні є така ініціатива Міністерства юстиції, підтримана резонансна ініціатива. Підтримана урядом, Кабінетом міністрів. І сьогодні вже нові інструменти надано. Сьогодні ми вже боржників можемо обмежувати не тільки в праві виїзду за кордон, самостійно державні виконавці виносять таку постанову. Можемо також позбавити тимчасово... Право виїзду, так? Да, право виїзду у керування автомобільним. Транспортним засобом автомобілем, також у праві користування вогнепальною пневматичною зброєю. Ну і зрозуміло, що дуже важливим є той момент, що можемо примусити його працювати. А як це? Державний виконавець виносить протокол, який направляє до суду. Якщо заборгованість у особи понад 6 місяців сумарно, то фактично направляється, складається протокол відносно такої особи, направляється до суду і суд призначає суспільні роботи. Тобто, якщо ти не можеш десь працювати, якщо ти не хочеш, не маєш бажання, тобі призначає суспільної роботи суд. За ці суспільні роботи кошти направляються на рахунок служби. Всі повністю. Всі. Так, повністю всі кошти. І погашається борг по аліментам. Дуже просто все. Тому на сьогоднішній день уже в нас, ви знаєте, от по конотопу нещодавно на тій неділі прийшов боржник і заплатив 90 тисяч боргу. За кордон, напевно, дуже треба було. Уявіть собі, на тобі ж у нього ці гроші були, я думаю, він просто їх не сплачує. Ага, точно, машина. Да, не сплачує. Обмеження керування автотранспортом це надзвичайно для чоловіків. Якщо він керує транспортом, якщо в нього є машина. Да, і... так. Ви, як мама, тричі, ви з цим погоджуєтесь? Абсолютно погоджуюсь. Я не тільки як мама, а я погоджуюсь з цим, як і фахівець, тому що в виконавчій службі працювала, знаю і тривалий час. І фактично знаю, що це є дуже великою проблемою. І повертаючись до новини вже цієї неділі, то знову ж таки ще одну функцію Міністерства юстиції сьогодні наділило Головне управління юстиції – це функція слідства. Тепер в управліннях юстиції буде ще і слідчий відділ, ще вели от... А чим він буде займатися? Він буде займатися досудовими розслідуваннями справ, які будуть... Стосуватися аліментів теж, так? В тюрмах, які будуть здійснюватися у тюрмах. Ага, о, це вам роботи додається. Додається, це великий напрямок. Ми фактично розуміємо, що це дуже вагомий напрямок і такий складний.
як ще воно буде, ці процедурні моменти відбуватися, які функції будуть, повноваження, ми не розуміємо, хоча, ну, відкрити кримінальний процесуальний кодекс, то якби все зрозуміло, да? Але разом з тим, це ми тільки, да, тільки дізналися про те, що зараз нам ввели ще по посаді, ще по одній посаді начальника відділу слідчого, заступника начальника управління, начальник слідчого відділу. Я так розумію, що картошка у нас вже готова. Її треба обов'язково звідти тепер дістати. Достаємо. Да. Угу, давайте. Це такий наш варіант, український крем. Крем-суп виходить. Так? Ну і не крем-суп. Тут перетерти? Фактично, знаєте, не перетерти в пиль, Настя. Тут фактично в нас просто помол. Помели. Ну, має відчуватися кожен, так? Да, і капустина, да, інгредієнт повинен бути, все рівно капуста повинна трошечки. Вона хоч і накипає, розкипає, вона віддає всі свої смаки в бульйон, але разом з тим вона залишається капустою. Ну, я так розумію, ви по всій Україні куштуєте капусняк, так порівнюєте, де смачніше, поки що у мами найкраще. Да, її треба буде перемняти, все досконало, достаю. Топтанку зробити, знаєте, таку от. Ага. Майже пюре. Так. Да. Не может быть хорошей женой женщина, которая не является и не способна быть другом своему мужу. Повертайте її туди. От таке пюре. Перемішуємо, да, перемішуємо. Це цікаво просто. Я майже, ну, дуже часто готую вдома те, що ми готували тут на кухні. Капусняк ваш обов'язково попробую. Добре, добре. Ну, ще спробуєте його, щоб вже він за смаком вам підійшов, сподобався. Мені просто цікаво, як інгредієнти, потім мені подобається картинка. Картинка, потім мені подобається, що на м'ясорубочку все перекрутили. Да, да, нічого да. Тут різати, пилять знаєте, не треба. Знаєте, для любого віку, знову ж таки, від маленьких дітей до самих таких да. людей можна похилових. З'їсти. Да. Да. Ну, я заміню, правда, м'ясо на грибочки. Ну, можна. Активніше це попробуйте, бо мені вже погано, я вже хочу спробувати. Вже хочеться покуштувати, мені також хочеться попробувати. То а вас... мені здається, що він то вже... То знаєте звідки? То у вас з пузова це отак от... Я зрозумів. Відпала. Моєї... Відпала точно. З мого красивого фартука. Фартушка. Я думала, що капусняк – це така, от, знаєте, якби традиційна страва на кожному домашньому столі. Ну, оскільки вона в нас виявилась такою от, якби, незвичайною, то впевнена в тому, що необхідно і незвичайний посуд для такого капусняка. Його потрібно подавати в глечиках. По-перше, буде дуже довго триматися така температура від звареного такого чуда. Да? І, по-друге, хотілося б для вашої студії презентувати такі горщики. Ви знаєте, от... Боже. Якими ви будете частувати своїх, в яких будете подавати саму смачну страву, яка потребує того, щоб дуже довго зберігалося тепло в ній. Я думаю, що тепло буде зберігатися ще тому, що ми от вчора так їх виготовили своїми руками, прикрасили в домашньому сімейному яка кругу. Краса. Для круто. Того, щоб, знаєте, не тільки було смачно, ще й красиво. А це такі теж, знаєте, от я ж зараз, маючи маленького сина, ми з ним ходимо скрізь, скуповуємось. І вчора, коли ми там готувалися до такого заходу, він говорить, ну цього зайчика треба обов'язково подарувати. Наповнили ми його солодощами. І теж для вашого, до вашого чаю, до вашого столу такі. Ну, передаємо привіт Степану і дякуємо, що заяць у нас. У нас точно така святкова передача. Так, де наш черпак? А між іншим, колір наступного сезону – це лавандовий, так що у нас все тут все, в тренді. Все в тренді. Так, обирайте. Я думаю, чи собі. Зловити м'ясця тобі. Зловити. Дякую. Так, почекай, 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 накриємо. Кришечку, накриваємо. Да. От. Так.
Це в Європі великодні зайці у них, так? Так, так. Вже зайці крокуємо великодні. До великодня. Але вони, знаєте, якби такі додадуть свята любому столу. Клас. Де б не було, якби зрозуміло, що такі самі от форми, вони необхідні в будь-якій господарці, тому що туди можна хліб покрошити, покласти. Печиво. Смачного. Смачного. Ви знаєте, що ще мені здається? Що він, такий капуснячок, обов'язково на другий день після свят, в зв'язку з тим, що тут квашена капусточка, він просто саме чудове блюдо. Саме чудове блюдо. Прекрасно. Клас. Вперше таке куштую. Обов'язково треба вдома повторити. Бажаю вам і всім жінкам чудового настрою завжди. Бути завжди красивими, бути завжди оптимістами. І щоб всім нашим жінкам по життю везло. Свято відчуваєте. Ми тільки за. Свято відчуваєте. Святом. А нашим телеглядачам нагадую, що ви були на політичній кухні АТВ. Партнер нашої програми «Салон меблів Фрегат», партнер показу «Торгова марка Горобина». І прекрасна очільниця головного територіального управління юстиції в Сумській області Ірина Свистун була і прикрашала сьогодні нашу святкову кухню. Дякуємо вам за це.